Всім привіт, ви на каналі Лука. На челендж. Ідемо за мною. Ми бачимо тут купу всяких розваг, кафе, різні стіни. При вході видно кафе, всяких шопінгів багато, купляти багато чого. А ми пішли купляти челендж. У магазині Кетпур тут є дуже багато розваг для дітей, де покататися. І ось я сиджу на одній розвазі каруселі. Ось такі розваги. А ми йдемо зараз витягувати челендж. Подійте. Умови челенджу такі. У нас є 4 карточки, і на одній карточці зображено 2 країни. Цікаво, яку ми виберемо карточку? Я маю вибрати карточки. Цікаво ж, які мені країни попадуть? Вирішальний момент. О, дивіться, як мені повезло. Мені попалася Україна і Франція. Будемо починати з України. Потрібно знайти їжу на букву У. Яка ж це може бути їжа? Я не знаю їжу на букву У. Підкажіть мені, будь ласка, в коментарях. А ми переходимо далі. Так, на букву К. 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 Йдемо у відділ овочів. Це має бути ківі. Ми підходимо до відділу овочів і фруктів. Будемо шукати ось. Друга буква, буква К. Беремо ківі. Ось ми вже взяли ківі, 4 штуки, а тепер ми будемо закреслювати. Ось ми вже маємо букву О, ну я не відповів, ми не взяли фрукти на букву О, тому я замальовую її. А якщо ми знайшли цей фрукт і купили його, то ми зеленим його закреслюємо. Замальовуємо, точніше. А ми переходимо далі. Наступна буква Р. Це риба. Переходимо до відділу риби. Морозимо. Буква Р у нас риба. Ставимо. І підкреслюємо. Наступна буква в нас А. Точно ж, ананас. Знову ж йдемо у відділ фруктів. Ось, я вибрав на букву А ананас. Правда, він тяжкий трішки. А ми переходимо далі. І не забуваємо, що нам треба замалювати. Ось так. Далі у нас буква І. Що ж може бути на букву Й? На букву Й я не знаю слів, може, якщо ви знаєте, напишіть мені в коментарях. А ми під червоним, бо ми не знаємо. На букву Й я нічого не знайшов, тому ми переходимо далі. На букву Н. Точно ж, нагиці. Можна шукати нагиці.
значить, потрібно йти у відділення. Скажіть мені в коментарях, хто мені краще вибрав. Я думаю, ось таке. Йдемо далі. Ось я взяв ось такі нагадки і ми закреслюємо букву М. Апельсини! Йдемо у відділ фруктів. Ми вже зі словом України закінчили збирати фрукти. Тому ложимо апельсин і переходимо до Франції. Так, Франція. На букву Е. Переходимо до Франції. У нас буква F, а на F я не знаю фруктів або овочів. Тому фрезе – це по-французьки в перекладі клубніка. Тому ми беремо клубніку. Ось ми вже взяли клубніку і ми закреслюємо букву F. А тепер у нас буква R. R. Редиска. Переходимо до редиски. Це відділ овочів. Ось ми знайшли вже редиску. Ось вже закреслюємо R, букву, і тепер переходимо до букви А. Авокадо. Ось я знайшов авокадо, і тепер переходимо до букви N. Не забуваємо підкреслити. Я не знаю на букву N ще слова, тому ви маєте підказати мені в коментарях. А ми переходимо до другої букви. Підкреслимо C. C. Цибуля. Переходимо в відділ овочів. Попробуємо. Ми впоралися з буквою С. Буква І. Що ж, який це фрукт або овоч може бути? Це ізюм. Будемо шукати фрукт. Я не знаю, де стоять фрукти, тому і для мене трішки складна. Йдемо шукати. Може знайдемо. Я ізюма не знайшов, але я знайшов мюслі, а всередині мюслі є ізюм. Тому я думаю, беремо.
Або так. Беремо. І переходимо далі. Не забуваємо підкреслити я. Яйця. Або яблуко. Я не знаю, що взяти. Я думаю, яблуко. Знову ж таки у відділ фруктів. Коли я ще шукати яблуко, так сталося, я побачив цю фрукти. Ну ми вже їх, напевно, не будемо брати, бо ми вже це люди. А тепер йдемо у відділ яблуків, точніше фрукти. Дивіться, скільки яблук, я навіть не знаю, які вибрати. Тут дуже багато, дуже-дуже багато яблук, і я не знаю, які взяти. Наприклад, візьмемо ось це. Ось ми вже взяли яблука, а тепер йдемо до кави, тому що ми вже всі букви використали. Ну і не забудьте замалювати. А тепер йдемо до каси. Розплачу. Ось ми вже, у нас вийшлося ось такий склад їжі. Ось. Ми вже всі букви використали, а які я не зміг вгадати їжу, У, І та Н, ви маєте мені написати в коментарях. А ми йдемо на касу. Ми вже підходимо до розраховування, будемо купляти вже продукти наші, що ми накупили. А я вам бажаю цього дня гарним. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Також не забувайте на наш дзвіночок натискати, щоб не пропустити жодних відео. Усі, па-па!